Десятки запоріжців у вишиванках. Нацгвардійці, що вишукувались довж серпантину пагорбу, з прапорами та почесна варта у парадній формі, що тримає стяги нашого міста, області та України. На оглядовому майданчику присутні готуються до урочистого підняття головного символу країни. 10 років тому на цьому місці вперше підняли прапор, який майорів на висоті у понад 90 метрів. Цей рекорд побили лише цьогоріч. З 2011 року, 20 років, на 20-ту річницю незалежності, почали всі намагатися поставити найвищий флажок, але цей був першим. І сьогодні цей пагорб повністю оновлений, він зручний для людей, для того, щоб сюди могли піднятися люди з інвалідністю і піднятися до одного з зараз найвищих флажоків в Україні, найвищого в Запорізькій області. Висота 55 метрів разом з усією конструкцією. Висота самого спису, як ми його називаємо, 40 метрів. Рівно о 9-й ранку у кожному регіоні країни розпочалося урочисте підняття прапору України. У Запоріжжі право підняти стяг надали учасникам бойових дій Андрію Біляєву та Володимиру Чепизі, вихованцю ліцею «Захисник» Ілії Брику та запорізькому спортсмену, срібному призеру Олімпійських ігор Парвізу Насібову. Вітав запоріжців з Днем державного прапора та незалежністю України і міський голова. Володимир Буряк подякував кожному бійцю та волонтеру, які боронять кордони країни, та зазначив, що за останні роки державний стяг став по-особливому символічним та важливим для кожного українця. Він дійсно став символом тієї боротьби, боротьби за нашу незалежність, суверенність, за наші кордони, за наші домівки. Сьогодні ми стоїмо на кургані, який збудований згідно до програми президента України Володимира Зеленського. Цей курган об'єднує запоріжців, Запорізьку область. Ще одним символом у нас в Запоріжжі це будуть ці мости, які також будуються сьогодні за підтримки президента України. Це також буде символом, великим символом на сьогоднішній день. Я хотів би подякувати всім добробатам, бійцям, волонтерам за те, що вони зробили 7 років тому назад, за те, що вони роблять сьогодні. Я хотів би побажати всім сьогодні присутнім і тим, хто тут знаходиться, і по місту Запоріжжю, і в Запорізькій області, тим, хто плекає своїм, як кажуть, мирним трудом, щоб наша країна розвивалася. Я хотів би всіх тут присутніх привітати з великим святом. Хотів би побажати всім міцного здоров'я. Хотів би побажати всім щастя. Щастя нашій країні, великій, красивій Україні. Слава Україні! Перша згадка про сучасний прапор України в офіційній символіці з'явилась у 1256 році. Однак державним синьо-жовтий стяг став лише 28 січня 1992 року, після затвердження його Верховною Радою. Запоріжці, які прийшли на захід, зізнаються, емоції переповнюють. Сьогодні підняття державного прапору України – це такі урочистості, це такі емоції, що не треба їх ховати. Ми сьогодні горді за те, що підняли наш прапор сьогодні. Найвисокий він був, зараз не знаю як. Ну тоді, коли його піднімали, він був найвисокий в Україні. Я дуже втішна тим, що сьогодні тут так багато людей, які прийшли ну, за власною там, душею, розумом чи там почуттям. Кожне слово воно не ну, жодним чином не передасть ті почуття, які ми зараз відчуваємо. Але ми всі українці, саме тому ми тут. Учасники заходу запевняють, для них прапор України не просто символ держави, а те, що об'єднує українців вже більше 30 років. Євгенія Верті, Артем Тімченко, телеканал Z.